Бажаю здоров'я! Сподіваємося, що перші дні навчального року стали для вас вдалим стартом для опанування майбутньої професії. І з вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. В інституті післядипломної освіти відбулося підвищення кваліфікації осіб середнього та старшого начальницького складу Служби цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Я начальник Карула 18 ДПРЧ 5 ДПРЗ головного управління ДСНС України Хмельницької області. Прибув з метою на підвищення кваліфікації, навчитися чомусь новому, також з колегами поспілкуватися, десь якийсь обмін досвідом. Було також у нас сьогодні проведено навчання. Перед цим ми ознайомились з технікою, з різним спорядженням пожежним. Так, більше спорядження було для хімії, для хімічно небезпечних надзвичайних ситуацій. Тобто тактичний задум був в тому, що пішла розмертизація бочки з хімічно небезпечними речовинами, тому ми всі в складі відділення оділися в хімічні костюми даного типу, як ви бачите, що на мені. І наша головна задача була закрити доступ до витікання далі хімічно небезпечних речовин. Було врятовано потерпіло, а далі винесено його до палатки, де проводилась дегазація, тобто дезінфекція потерпілої також нас. Ну і далі займалося пожежне відділення гасінням даної пожежі. Нехай ця осінь стане переможною. Бережіть себе та до нових зустрічей!